Денис Шмигаль та Роберт Фіцо зустрілись в Ужгороді. Представники урядів підписали спільну заяву, яка має посилити двосторонні відносини. Зокрема, в одному із пунктів відзначили підтримку Словацької Республіки європейської інтеграції України. Українці і словаки – дружні народи, і ми вдячні за підтримку нашої держави. З перших днів російської повномасштабної агресії ми продовжуємо тісну і продуктивну, і прагматичну співпрацю. Прем'єр-міністр Фіцо запевнив мене у повній підтримці євроінтеграційних прагнень України. Я зі свого боку висловив вдячність за підтримку історичного рішення ЄС розпочати перемовини з Україною щодо нашого вступу. Ми розраховуємо на подальшу підтримку Словаччини, аби вже цього року ми почали рухатись конкретною переговорною рамкою з ЄС. На зустрічі з журналістами прибув тільки прем'єр-міністр України. Каже, з колегою зі Словаччини домовились про подальшу співпрацю, спрямовану на повагу до територіальної цілісності та суверенітету України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Одним із немаловажливих пунктів у заяві є підтримка Словаччиною програми «Ukraine Facility», яка передбачає виділення Україні 50 мільярдів євро з боку Європейського Союзу. Важлива домовленість сьогодні. Словаччина підтримує програму «Ukraine Facility», яка передбачає виділення Україні 50 мільярдів євро з боку Європейського Союзу, 38 мільярдів євро розраховані на 4-річну бюджетну підтримку нашої держави і 8 мільярдів євро передбачено на інвестиційні цілі на реалізацію відповідних проєктів. Тут ми говорили про наші принципи єдності в захисті України. Нагадаємо, раніше Роберт Фіцо підтримав блокування Орбаном 50 мільярдів євро для України. Крім того, заявив, що країна не підтримуватиме вступ України до НАТО. Стосовно України в НАТО, то незалежно від позиції і бажання окремих країн, Україна чітко визначила курс на членство в Альянсі. Ми безальтернативно рухаємося цим курсом. Ми воюємо зброєю НАТО, формуємо нову систему безпекових гарантій для України, впроваджуємо стандарти НАТО на всіх рівнях. Ми розуміємо, що без цього тривалий мир неможливий, впевнений, це розуміє і уряд Словаччини. Безпека України має принципово важливе значення для безпеки НАТО. Україна є активом для НАТО, адже альянс з Україною буде значно міцніший. Я впевнений, що прийде час, і поступово ми переконаємо деяких скептиків, що Україна має бути в НАТО і від цього виграють усі в Європі. Також, за словами Дениса Шмигаля, уряд Словаччини не блокуватиме купівлю Україною зброї та техніки у словацького бізнесу. Ми з розумінням ставимося до того, що сьогодні Словаччина не має більше можливості передавати зброю Україні зі своїх складів. І, відповідно, загальний об'єм військової підтримки з боку Словаччини вже склав понад 670 мільйонів доларів. Станом на сьогодні вони віддали практично все. Водночас, сьогодні з прем'єром Фіцо ми домовились, що уряд Словаччини не буде блокувати комерційну співпрацю в частині постачання зброї і техніки від словацького бізнесу. Тобто наше співробітництво в питанні зброї для України продовжиться на комерційній основі. Говорили про співпрацю у економічній, транспортній, аграрній галузях. Прем'єри домовились пришвидшити реконструкцію міждержавного електричного інтерконектора Мукачево-Великі Капушани, що дозволить зробити енергетичні системи країн більш стійкими. Домовились і про поставки Словаччиною інженерної техніки в Україну. Сьогодні Україна будує масштабну трирівневу лінію оборонних рубежів. Це захист на всіх напрямках. Наш уряд уже виділив на це десятки мільярдів гривень. Такий захист дозволить як стримувати ворога, так і просуватися вперед. І ми потребуємо значної додаткової кількості інженерної техніки. З прем'єром Фіцо ми дійшли до згоди, що будемо співпрацювати у питанні поставок такої техніки. Словаччина вже ухвалила рішення про поставку двох машин для розмінування БЖН-4. Аби наші сапери могли проводити відповідні роботи на деокупованій частині Херсонщини. Планують розширити також роботу ремонтної бази військової техніки. Денис Шмигаль висловив свої сподівання щодо подальшої конструктивної співпраці України та Словаччини.